навчальний рік розпочато, то яким він буде, залежить від нас самих та нашого бажання вчасно і дуже добре засвоювати отриманий матеріал. Як же це зробити краще, дізнаємось від гостя, яка прийшла до нашої студії. Це вчителька, не проста вчителька, а з досвідом. І Світлана Ребдєва, вчителька хімії, біології, курсу природничі науки, наукового ліцею міжнародних відносин 1-3 ступенів університету митної справи та фінансів. Отож, вчителі зараз отримали все для того, щоб мати сили, мати змогу прийняти дітей, так, і дати їм якомога більше. І завжди кажуть, от вчитель та учень, це справді повинно бути спорідненим, так, повинні якось ці люди між собою знаходити спільну мову, але ж всі ми такі різні, ми не можемо бути однаковими. Наскільки це просто зараз знаходити спільну мову з такими сучасними дітьми? От вони різні, вони кожного року стають, можливо, кращими, можливо, себе починають вдосконалювати. І підлаштовуватись, чи як? Що треба робити? Я хочу сказати, що мені здається, що з кожним роком діти все краще. От, чесно скажу, сучасні діти, мені дуже подобається молодь наша сучасна. І, взагалі молодь. Вони дуже талановиті, вони вільні, з ними цікаво. З ними розвиваєшся. Тому ніяких немає навіть шансу у нас з ними не знайти спільної мови. Тобто, звичайно, бувають якісь моменти. Звичайно, треба підлаштовуватися. Ми дорослі люди. У нас є досвід, у нас є на це все вміння для того, щоб підлаштуватися, інколи заспокоїти дітей, інколи навпаки завести на якийсь вчинок, да, навчальний чи творчий, чи будь-який, розкрити їх. Тому, звичайно, ми маємо підлаштовуватися, звичайно, ми маємо їх розкривати, але сучасна молодь – це цікаво, це дуже прогресивно і… Зараз у нас у всіх тільки одне бажання, я хочу, по-перше, всіх поздоровати з навчальним роком. І в цьому році у нас почався навчальний рік так, як нам би цього хотілося. Нарешті 1 вересня, сіли за парти. По-перше, 31 серпня було свято, організоване університетом митної справи та фінансів. Це була посвята першокурсників і ліцеїстів. Тобто це діти скучили за цим живим спілкуванням. Вони підтанцьовували, вони підспівували. Це просто визивав такий, ви знаєте, захват. І, звичайно, 1 вересня ми сіли за парти, звичайно, перший урок ми говорили про незалежність України, звичайно, зачепили такі моменти. А я куратор 11 класу. Вам складно взагалі, їх треба довести так і налаштувати на майбутнє. Ви знаєте, мені здається, що мені вроді як найпроще, вони вже дорослі, це не малюки, з ними на рівних, звичайно, вони дорослі. Але, рік буде непростий, тому що велика відповідальність, це здача за ЗНО, це дати їм шанс не просто здати ЗНО і попасти туди, куди вони пройдуть, а все-таки дати їм шанс вибирати. Тому, звичайно, перший урок ми почали з таких серйозних тем. Мені було дуже цікаво почути, ми не готуємося шаблонно до цих уроків. Мені було дуже цікаво почути їхні думки, їхній настрій, як вони взагалі бачать майбутнє країни, тому що це зараз і настояще, і майбутнє нашої країни. І, звичайно, мене дуже радує, що вони хочуть, так як і ми всі, мабуть, побачити весь світ без масок, спілкуватися вживу. І, звичайно, і ми потім малювали це все, і дороги гарні, і все. Але що мене радує, все-таки у нас міжнародних відносин ліцей, такий профільний. І коли я задаю питання, як вони бачать своє майбутнє міжнародників, мене дуже порадувало те, що вони бачать своє майбутнє все-таки в Україні. Угу. Це поки що вони так думають. Можливо, будемо сподіватися. Будемо сподіватися. Знаєте, одна справа, звичайно, вони це дуже правильно, і контракти, виїзди за кордон, і робота. Але все-таки, якщо вони бачать майбутнє з Україною, це прекрасно.
А справді підготовка до ЗНО, то якщо це 11 клас, дуже важливо себе налаштувати, в першу чергу налаштувати на правильні рішення, на правильний вибір тих спеціальностей, які потрібно буде здавати, щоб не було промахів, щоб все це вчасно і успішно скласти. Так от, минулий рік показав, що не так все добре, і багато дітей провалили ті іспити і взагалі ЗНО, яке хотілося б мати, так, хотілося б бачити кращі результати і вступити все ж до вишів. Так от, як ви думаєте, цього року буде кращою ситуація? Я дуже сподіваюся, що висновки зроблять усі, і викладачі, і батьки, і діти. Обов'язково висновки зроблять усі. Ну, тут на це багато причин. Можна про це говорити довго, але давайте будемо говорити не чого, а як зробити, щоб цього не було. Ну, по-перше, вже зараз, наприклад, у нас в ліцеї дуже гарно ми спрацювали в режимі онлайн. От, тобто відпрацьовано, і діти вже влилися в цей процес. От, але все-таки сподіваємося на очний режим. Учний дає кращі результати, однозначно. Так? Однозначно. Тому що є все ж спілкування з вчителем, є вимоги, однозначно, да. Але, перевірка. Да. Але я вам хочу сказати, оце все, що ми пройшли, воно дуже дасть свій результат. Тобто, уже навіть коли ми очно, але десь щось додатково ми ще можемо і в онлайн-режимі з дітьми комунікувати, це дуже, дуже насправді економить їхній час. От, і здоров'я, знаєте, і тому насправді все, що з нами відбулося, воно дасть позитивні якісь плоди. Так, однозначно. Я теж думаю, що так, ми вийшли на інший якийсь рівень бачення ситуації будь-якої, так, і це стосується не тільки школярів, студентів, а взагалі усіх людей. Ми побачили, що можна економити якийсь час. Якийсь так? час можна вийти в онлайн-режимі, навіть як класний керівник, якщо якісь проблеми ми можемо, треба срочно рішити, ми зв'язуємося швидко в онлайн-режимі, виходимо там Zoom чи будь-які варіанти, і це все вирішується. Тому, але висновки всі зробили. І, звичайно, от зараз проходить така реформа, да? І ми робимо увагу на профільне навчання. Не плутайте професійне навчання і профільне навчання, тому що дуже часто задають ліцей профільний, яку він дає спеціальність. Ліцей не дає спеціальність, ліцей дає профіль. І виходить така картина, що дитина навчається до 8-9 класу, і вона ще вибирає, да? Тобто загальна програма є, дитина вибирає, ким вона хоче бути в майбутньому. До 10 класу ми вже доходимо з якоюсь певною ціллю. І от коли діти разом з батьками, це дуже складний вибір. Абсолютно складний, я розумію. Так, а діти можуть ще і неправильно його побачити, цей вибір, тому що, можливо, ще не настільки вони сформовані. Ну, ви знаєте, як показує практика, то все одно якийсь напрямок, наприклад, напрямок медицини, він все одно буде, дитина не захоче стати медиком в 10 класі, якщо вона ненавиділа медицину до 9-го. Ну, якщо можна відштовхуватися від того, що тобі взагалі не хочеться робити в житті. Да. Тобто ти не хочеш, ти не любиш математику, ти можеш її якусь відкидати. Якусь частину предмету, є загальна програма, далі зупинилися, там вивчати, але не так глибоко. В ліцеї міжнародних відносин, звичайно, це три профіля. Це міжнародники, це економічний профіль і це… економічний профіль, так. І справа в тому, що їм, наприклад, в 10-11 класах природничий цикл читаємо замість предметів біологія, географія, хімія, фізика – це все один природничий цикл. Угу. Тобто в них більше часу залишиться. Це на вас покладена задача, так? Да, і ви повинні її виконати, так? Да. Біологія, якщо хтось захоче біологію, наприклад, складати, іспит з біології, то як тоді? Це проблема, я вам хочу сказати, це проблема. Тобто все-таки треба в 10
10 класі, якщо ви вирішуєте йти на певний профіль, вже мають все-таки прийняти яке-то рішення. От, тому що, ну... А як тоді бути? Я все одно не розумію, як дитина в такому віці може для себе обрати саме той профіль, який їй в житті знадобиться. А буває так взагалі, що перший, другий курс навіть людина прийшла вчитися, і вона вже не розуміє, що вона. Це була помилка, отак багато. Хто вважає з дітей? Да. Перший, другий курс, а я собі уявляв по-іншому. Да, ну, справа в тому, що да, тут є такі певні моменти, і, ну, мені здається, немає ідеальної моделі. Її ніколи не було. Розумієте? І тому, наприклад, я своїм однокласникам, своїм дітям, 11-класникам проговорювала, що можливо буде таке, що ви вступите на юриста, а потім вирішите, що це не ваше. І ви захочете змінити професію, виберете і змінюєте. Ви вчитеся далі і міняєте. Тому що в сучасному світі це, мені здається, основне бути комунікативним у цьому плані. Не зациклюватися, що от я вивчилася і все. Тобто не пішло. Або ви подивіться, як все міняється. Да? Наприклад, зараз не потрібно такої кількості економістів. От. Значить, ну, економісти – це грамотні люди. Перекваліфікуйтеся, да? Звичайно, зараз такий мінливий світ, мобільність – це, мабуть, перше, що треба в собі виховувати. Якщо десь не склалося, значить, треба, можливо, додатково щось засвоювати чи змінювати швидко. Помилка – це добре. Це тільки початок. Так, знаєте, я говорю, може бути. Ви знаєте, я такий привела сьогодні приклад. Ой, ну, такий медичний, може, трошечки юмор, знаєте, чорний, але я говорила, подивіться на віруси. Дуже все просто, дуже проста будова, не клітинна. Але як вони швидко змінюються, як вони швидко розпространяються, як вони модифікують. Да? Тому насправді не треба нічого ускладнювати. От, ну, вони, діти до 25 років інколи не розуміють, ким вони хочуть бути, але дуже правильно. І головне, вони повинні відчувати підтримку. Знаєте, над ними не должно висіти, що це ти должен вибрати і на все життя. А я ж казала. А ще ми в тебе гроші батьки, стільки вклали. А скільки вклали, да, а ти так і зробив. Ну, насправді, тут можна зрозуміти і батьків, тому що зараз не дешево. Да, це задавлює. Я вам чесно скажу, що от, навіть мої 11-класники – це перший випуск в ліцеї. І я навіть їм це говорю, але говорю, діти, це не значить, що ви там… Прям всім щось обов'язково винні, ну, і вони бояться цієї відповідальності. Це честь для вас. Ну, от якось їх треба підтримувати, не вводити їх в стрес. А як ви думаєте, от першокласники зараз, так? Да. Взагалі зараз, мабуть, батьки і вчителі стоять перед таким відповідальним завданням, тому що відправити дитину до школи і дати їй поштовх, дати їй можливість розвиватись, це зараз теж досить таки серйозна задача, і щоб ця дитина, вона хоче вчитись, вона в першому класі, ще, мабуть, мало таких дітей, які не хотіли би пізнати, що ж таке школа, їм цікаво, їм хочеться все. І от якось так складається, що перший, другий, третій клас в дитини втрачається інтерес, вона не хоче вчитися, в неї бажання зникає, і бажання зникає так швидко, батькам доводиться потім сидіти з цими уроками, і виявляється, що школа – це не те, що вони собі уявляли. Ну, ви знаєте, мені дуже складно аналізувати молодшу школу, от. Але я теж мама, знаєте, як, ну, от я можу про це сказати от глазами мами, ну і викладача, звичайно. Я вважаю так, що діти мають вчитися в школі. Ну, дома вони можуть, як можна найбільше, вони мають зробити матеріали в школі. Дома вони все-таки повинні відпочивати, спілкуватися з батьками, сходити, в кінці кінців, вихідний не тільки для того, щоб вони сиділи і оце писаниною займалися або чимось, а сходили все-таки в театр, на виставку чи десь в басейн поплавали. Ну, це не із-за цього, мені здається. Так, все а це. Потім такий жах, вони прибігають додому, да, сходили, відчувають провину, що вони десь там ходили, гуляли і не встигли зробити уроки, да, зранку. Вони відчувають провину перед батьками, тому що мама заморена, тут вона ще вчить уроки, ну,
Це взагалі трошечки якось це треба, над цим треба працювати. А як ви думаєте, от який був би вихід, який був би кращий зараз результат, аби діти змогли все ж виконати ту програму в школі? Можливо, вони бояться до вчителя підійти? Можливо, їм складно взагалі сказати про те, що я не знаю, не зрозумів? Ви знаєте, мені здається, що коли це маленькі діти, це більше від сім'ї залежить. Тому що вони от прийшли, вони такий чистий лист бумаги. І от якщо в сім'ї дитина не боїться, розумієте, тобто вона не боїться там батькам сказати, своє недовольство висказати, там трошечки вільно себе відчуває. Вона себе веде так і в школі. Тобто вони не бояться підійти, вони не бояться. Звичайно, якщо це дома, так от вони, а тут ще і, вибачте, чужа тьотя, да, то вони, звичайно, вони будуть боятися зажиматися. То головне, щоб батьки налаштували своїх дітей, щоб вони ніколи нічого не боялися. Тому що вони в них є. Розумієте? Оце основне. І тоді буде якась відкритість. Ну, я надіюсь на педагогів, що їх немає якось вдохновляти страх в очах дітей. Ну, це жах. Взагалі-то це да. Пані Славно, до вас потрапляють вже трошки підготовленіші діти, так? Ви вже розумієте, що з ними треба робити. Да. Але все одно є якісь, можливо, нюанси, над якими краще би попрацювати. І зараз наостанок хотіла би почути від вас рекомендації. Як для дітей, так і, можливо, для батьків, бо кому ж, як не вчителям, доводиться потім спілкуватися для кращого результату, для загального результату? Да. Ну, я хочу сказати, да, звичайно, і є проблеми, і індивідуальний підхід обов'язково є. Є, наприклад, діти, які не пишуть. Взагалі не пишуть. Ну, взагалі так не можна, вони в школі навчаються, да, щось, ну, от вони дуже погано пишуть, да, але вони гарно говорять, я, наприклад, на своєму предметі абсолютно вільно комунікую цими речами, не пишеш, да, значить, давай усно говорити, давай напечатай мені, ну, тобто такий підхід, головне, щоб він почувствував впевненість свою, і все буде добре. Я хочу побажати і звернутися, ну, знаєте як, можна розказувати, розповідати, да, як треба себе поводити, дуже багато. Але діти, особливо діти, вони зроблять так, як робите ви. Тому батьки – це приклад для дітей, викладачі – це приклад. Тобто вони, якщо ви їм подобаєтеся, вони хочуть вам, може, десь чим-то подражати. Да, там. От, тому давайте працювати над собою. Це я, от, у мене така пропозиція і до батьків, і до викладачів. А молодь у нас дуже гарна, діти прекрасні, тому я так думаю, що все буде добре. Ну, будемо сподіватися, звичайно, пані Світлано, цей рік почався непогано. Ні, дуже гарно, так. Да. Вже ми надихнулися літом, знаємо, що нам треба робити. 1 вересня і взагалі початок року вже це варіант, з яким ми всі пішли, так, без масок поки що. Ну, звичайно, з масками, я маю на увазі, поки що загальною, так, але ми розуміємо, що ось той режим, з яким нам довелося працювати минулого року, так, він нам допоміг зараз мобілізуватися і обов'язково працювати вже в кращому темпі. Да. Тому сподіваємося, що все буде добре цього року, і батьки, і вчителі отримали той досвід, так, який ми можемо зараз використовувати. Я вам дуже дякую, пані Світлано, дякую, що прийшли вам сьогодні до нашої студії. Всіх хочеться привітати і побажати кращого навчання. І так, справді, щоб можна було розкрити усі свої здібності. Зустрінемось за декілька хвилин.